Сьогодні на засіданні уряду ми розглянемо питання щодо збільшення обсягів фінансування кредитів на енергоефективність. Загальна цифра наступна. Ми вже видали на 1 мільярд гривень кредитів. Більше 60 тисяч домогосподарств отримали кредити на утеплення своїх будинків, на заміну котлів. І вже пішли перші кредити на ОСББ, коли фактично цілий будинок приймає рішення щодо утеплення, щодо енергомодернізації, і уряд компенсовує від 20 до 60% від обсягу такого кредиту. У нас також є перші позитивні показники енергоефективності і енергозбереження в країні. За перших 9 місяців обсяги споживання природного газу в Україні скоротились на 19% порівняно з минулим роком. Ми зекономили 19% природного газу. Це мільярди. І зроблено це завдяки тому, що ми провели реформу газового сектору, що ми запровадили на першому етапі ринкові тарифи, що ми передбачили саму широку програму субсидій, і вже сьогодні 4,1 мільйона домогосподарств отримують субсидії від української держави. І цей процес далі рухається. І що ми розгорнули широку програму енергоефективності в країні. Тому не будемо палити гроші через неефективне використання енергетичних ресурсів, а ми далі будемо модернізовувати наші будинки, утепляти, міняти котли, менше споживати газу, менше за нього платити і допомагати тим, хто потребує допомоги, а не тим, які газом опалюють басейни і будинки по 1,5-2 тисячі квадратних метрів. Це називається соціальна справедливість. І така політика уряду буде незмінною.